31 грудня поточного року усі медико-соціальні експертні комісії, так звані МСЕК, про які ви чули останнім часом дуже багато, мають бути ліквідовані. Впродовж 3 місяців усі рішення, які видані посадовцям, будуть перевіряти. Аудит чекає і пенсійні виплати по інвалідності для державних службовців. Президент Володимир Зеленський вів дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Засідання за численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців глава держави провів кілька годин тому. Доповідали, зокрема, голова Служби безпеки України Василь Малюк, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, а ще міністр соціальної політики Оксана Жолнович. З нами на зв'язку Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України. Пані Ірино, вітаємо вас. Вітаю. Чи можемо від вас почути подробиці, деталі ось цього засідання і, відповідно, рішень, які були озвучені або ухвалені? Так, сьогодні дійсно відбулося засідання РНБО. Указ про введення в дію рішення РНБО ви вже бачите на сайті президента. Ви бачите перші кадрові рішення, про це теж йшлося. І наступні дні ми теж будемо обговорювати інші кадрові рішення, які матимуть місце. Отже, президент був чіткий і, я дуже сподіваюся, зрозумілий для всіх посадовців, які брали участь у засіданні РНБО. Невідкладні і швидкі перевірки на предмет фальшивих діагнозів усіх посадовців, починаючи з топ-посадовців. Притягнення до відповідальності осіб, причетних до фальшувань і зловживань, а також невідкладні зміни до законодавства. На все про все є дуже мало часу, і президент чекає результату. Пані Ірино, ось ці необхідні законодавчі ініціативи, чи поставлене якесь вікно, чи поставлені якісь дедлайни, наскільки блискавично все це має бути впроваджене? Дійсно, уряд відповідає за законодавчі ініціативи, зокрема, Міністерство охорони здоров'я і Міністерство соціальної політики повинні невідкладно подати зміни до законодавства, прийняти їх і ввести в дію. У нас є, я кажу у нас, бо розумію, що це спільна відповідальність, місяць на такі зміни. Скажіть, будь ласка, ті люди, які незаконно отримали інвалідності і якимось чином уникли подальшої служби у війську, чи почуємо ми прізвища з різних регіонів, чи це буде закрита інформація? Це питання до правоохоронних органів. Вони теж отримали свої завдання, готові вийти з перевірками, готові доповісти, але наразі я його не буду обговорювати публічно. Пані Ірино, чи прокоментуєте ви ось ці кадрові рішення, які прозвучали? Я маю на увазі, що, зокрема, генпрокурор подав відставку. Наскільки швидко, можливо, можемо прогнозувати, буде призначена нова людина, новий фахівець? Це не моя компетенція, але я хочу сказати, що президент чітко покладає відповідальність, персональну відповідальність на посадових осіб, очільників органів, які допустили, так, зараз в даному випадку ми кажемо про Офіс Генерального прокурора і про інших чиновників, які допустили до такої ситуації, так? Тобто зрозуміло, що люди чекають справедливості. Зрозуміло, і президент це відчуває, що потрібно невідкладні кроки, які були зроблені, і я щиро сподіваюся, всі це почули і всі це усвідомили. Ми так само будемо, звичайно, стежити за цими рішеннями. Пані Ірино, там, де є людський фактор, там, де є людина, завжди є ризик зловживання. На вашу думку, процес цифровізації, чи може він покращити ситуацію в цій галузі і знизити всі ризики, які ми бачимо зараз, знизити рівень збагачення деякими посадовцями? Абсолютно. Я підтримую позицію, що потрібно невідкладно оцифрувати все, що потрібно оцифрувати. Дуже дивна зараз ситуація, коли МСЕК в паперовому вигляді передає документи умовно до пенсійного фонду. Коли ЛКК чи ВЛК в паперовому вигляді, досі в паперовому вигляді, разом з пацієнтом передають документи в паперовому вигляді. Так не має бути і, очевидно, не буде. Зміни до законодавства, до постанов, до наказів
до порядків мають бути розроблені і введені в дію невідкладно. Можливо, попередньо вже було обговорення на впровадження ось таких технологічних рішень, чи треба буде багато часу? Це дійсно потребує деякого часу, але, як правильно зазначив президент, рішення РНБО щодо реформування МСЕК вже має рік. Нагадаємо, у 2023 році було рішення РНБО, і у уряду, звичайно, був рік, щоб підготуватися. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я і Міністерство соціальної політики запевнили президента, що такі зміни напрацьовані. Отже, побачимо результат. Пані Ірино, дякуємо за відповіді і за інформацію. Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України. Нагадаю, друзі, говорили про результати і наслідки так важливого засідання РНБО, яке сьогодні відбулось. І, зокрема, на цьому засіданні обговорювали те, як прибрати корупцію МСЕК, яка останнім часом просто накрила переважно більшість регіонів. І всі ці історії ви чули неодноразово.